світ на другий світ був опублікований засобом масової інформації. Два звіти було опубліковано засобом масової інформації. Якщо ви не знаєте де, можу скинути до себе на стрімку Фейсбука або куди звіти. Була на четвертій владі один, перед тим був ще один в групі Євромайдан Рівне на Фейсбуці так само. То це все було оприлюднено. Але до того ми відповідаємо з 1 числа, з 1 грудня. Тому що до того комендантом громадського містечка був Віталій Примак. Вони вели там звітність, вони вели там акти, коли не вели це вже до них питання. Ми звітуємо з 1 числа. Цей звіт був опублікований. Він буде підкріплений свідками, відповідними документами. Зараз готується позов до суду, де ми будемо з'ясовувати, де правда, а де неправда. Чому не принесли сюди звіт? Я вам вибачаюсь, ми маємо. Будь ласка, судове засідання буде відкрите, можете. А звіти можете на четвертій владі ознайомитися. Пані, на мене позов до суду. Правильно? Позов до суду на мене. Звичайно. А можна уточнення, з якого приводу? Все почуєте. З приводу моєї статті, так? Звичайно. Ну, ви ж, напевно, читали, на чиє посилання, на чиї слова я написано. Чиї слова я передав? Опубліковано вами, а не тим, на кого ви ссилаєте. Я сослався на слова. Так, у мене є пропозиція. Можна я озвучу? Так.